Усім привіт! Ось і розпочинається наша подорож. Наші багажі, наші чемодани вже зібрані. Так, дружина вже готова. Тому все побачите. Таїланд чекай нас. Розпочалося з першої хвилини, ми не змогли визвати таксі. І що ми робимо? Нам недалеко до вокзалу, тому ми йдемо пішки. Пройдемося трішечки. Ось так от вечірній Тернопіль. До зустрічі, будемо сумувати. В цьому влозі ви побачите все про Таїланд. Тому всім хорошого перегляду. Ми вже в Києві, не виспані, але веселі. Ось наша банда, вся, яка відправляється в Таїланд. Ми теж купили квиточечки. До речі, квиток коштує 80 гривень. Можна просто карточкою розрахуватися, все дуже просто. До речі, на пероні, там де ми очікуємо наш експрес на Бориспіль, є дуже кльовий музей. До речі, зараз я вам покажу, дивіться. Музей старовинних поїздів. Кльово. Дуже кльово. Ми зараз чекаємо на реєстрацію нашого рейсу. А тим часом, зараз вам дещо покажу. Дивіться, хто там стоять. Там стоїть весь основний склад київського «Динамо». Якраз їдуть на збори в Турцію. Ну, а решту я вам просто покажу фотографії, з ким я зробив. Так. Футбол один знімають. Короче, кльово. Та й таке, я зробив всі фотографії з нашими українськими збірниками. Бачимося з вами в Бухаресті. Нарешті ми вже всі в зборі, і в нас невеличкий лайфхак. Ну, враховуючи те, що ми летимо в теплі краї, а зараз у нас холодно в Україні, ми вирішили всі теплі речі. Просто видзвонили нашого хорошого знайомого, теплі речі здаємо йому на зберігання. Ну і по приїзду він нам привезе теплі речі, щоб ми просто не возилися по теплих краях з теплими речами. Ось так. Тому майте на увазі, якщо маєте друзів в Києві або біля аеропорта будь-якого, просто телефонуйте, здавайте їм всі теплі речі і просіть, щоб вони вам привезли тоді, коли ви приїдете. До зустрічі! Юрій Шкіляк підспівує. Так, Юрій Шкіляк підспівує. Ну, типа, Міко, привіт. Юрію Мікову привіт. Важкий переліт, чесно кажучи, такий трішки
виснажливий, але знов ж таки Катар авіалінії постаралися для того, щоб зробити все можливе, щоб він був набагато комфортнішим. Тому я дякую. Так, одним словом, зараз будемо проходити таможенний контроль, чекати свій багаж і їхати в готель поселятися. Ось так. Нарешті ми пройшли вже таможенний контроль. Юрій Шкільняк хоче співати. Ми втомлені і щасливі. Справа в тому, що зараз ми не курили в літаку, не їли в літаку і не пили в літаку. Саме не спали в літаку. А всі нормальні взагалі не цікаві. Одним словом, ми зараз йдемо за карточкою, сім-карточкою. Я вам зараз залишу посилання, як зробити так, щоб зекономити в два рази дешевше. Тобто не заплатити за тиждень не $8 чи 9, а заплатити набагато менше. Ось так. Ну що ж, ми вже в таксі, їдемо зараз до нашого готелю. З нами дуже крутий водій. What is your name? Фішіт. Фішіт. Yeah. 10 година ранку по тайландському часу. А в нас заселення аж другий день. Як ви думаєте, що ми зараз будемо робити? Ми будемо просто афігувати. Дуже змучені після дороги. Їхали ми десь на таксі десь годину. Дуже великі корки, трафіки. Поки мене, чисто кажучи, в Таїланд. Побачимо, що буде. Ми вже трішечки адаптувалися, поспали 3 годинки. Ось тут у нас є супермаркет, зразу біля нашого готелю. Ось наш готель. Ну, одним словом, що по цінах? Маму гірківну шару дав. Так, що по цінах? Валюта, тут тайський бат. Він приблизно десь 1:1 з гривнею. Долар коштує 28 бат. Ну, в нас 24, тобто десь приблизно 1:1. Ціни адекватні. Ну, до прикладу, водичка коштує 7 бат, 0,5. Півтора літрова коштує 15 бат, тобто 15 гривень. Ну, уявіть собі, що в нас тут гривнева республіка. Тому жити можна, все дуже кльово. Зараз їдемо в центр, будемо кататися на корабликах. Дівчата хочуть завітати в якийсь храм, але нас не пустять, бо ми... Ви в чому куриця? Ми в шортах. Тут дуже строго з цим закони. Тобто, якщо в храм, треба йти в штанах, щоб були і руки закриті, і все. Ну, а дівчатам, звичайно, що потрібно закривати коліна і так далі. Тому візьміть це до уваги, якщо будете їхати в якісь храми, обов'язково беріть з собою якесь парео для того, щоб закрити ваші коліна. Ну що ж, ми в самому центрі Бангкоку. Це одна із головних вулиць саме столиці Таїланду. Колоритно, скажу вам, місто дуже таке специфічне, розкидане. Ми до центру їхали майже годину. Заплатили 300 бат. 300 бат, ну, на наші гроші це майже 300 гривень. Ну, якщо так взяти, бути вже дотошним, це 250 гривень. Десь 260, ось так от. Їхало 14 кілометрів. Ну, дуже розкидане місто, але тим не менше. Тут починається вже життя. Давайте подивимося, що тут твориться.
що ж, трішки поговоримо про те, що ми бачимо зараз на наших вулицях Бангкоку. Найрозповсюдженіші місця – це є тайський масаж на кожному кроці, справді, на кожному кроці. Різні смаколики, фрукти, овочі, їхня там національна випічка, це там курятина і так далі. Жучки, жуки, таракани, одним словом. Все в районі від 10 до 50 бат. Масаж коштує в районі 100 бат. Це приблизно скільки? 100 гривень. Ну, плюс-мінус. Орієнтується один до одного. Ось так от. Не знаю, чи зараз буде видно, але ми зараз будемо коштувати національну їхню страву. Це суп, який називається там'ян. Там'ян, да? Там'ян, ось. З креветочками. Ось таке. Ну, цікаво. І салат дуже крутий. Таке поєднання креветок і чогось солодкого. Незвична, незвична їжа. Надіюся, що мене не пронесе. Друзі, я не знаю, чи буде видно, але обов'язково, як будете в Таїланді, скуштуйте їхню національну страву. Це така лапша. Паста, я би так сказав, називається паттай. Ось. Дуже смачно. Ми взяли з морепродуктами, а от Альберт взяв з куркою. Дуже смачно. Юра, ти що їстиш, до речі? Так само паттай. А Наталя, ти, тебе що? Я не знаю. Курка з чоботурка. З чирі. Курка. Ось так от. Друзі, обов'язково скуштуйте, це нереально круто, нереально смачно. На рахунок супчику, ну, супчик дуже специфічний. Ось, на любителя, ну, як і вся тайська кухня, на любителя. Але лапшу рекомендую, рекомендую. Усім добрий ранок. Ну, чи вам привіт. У нас добрий ранок, ми зараз, от якраз, хочу вам показати, де ми вчора відпочивали. Басейнчик в хорошому готелі. А зараз ми йдемо снідати. Я зразу вам покажу, що у нас на сніданку. Сніданок у нас шведський стіл. Юля якраз тут набирає кавунчик. Ну, один словом. Собачки, всякі різні смаковики. Зараз будемо щось куштувати. Друзі, і зараз невеличкий огляд нашого номеру в готелі. Саме це є готель Атріум Бутік Готель. Тому ось такий от він. До речі, зразу ось такі от халатики нам видавали. Гарний плазмовий телевізор LG, холодильник. Є тут, до речі, так само і сейф. Дуже хороший кондиціонер. Вигляд, ну, десь приблизно ось такий. На Бангкок сіточка, м'яке гарне ліжечко, ну і звичайно туалет великий, гарний, з ванною, ну і звичайно фен так само є. Ось так, за цей номер ми заплатили $30 з сніданками, було дуже смачно, дякуємо вам, Бангкок, ми поїхали далі. Отож, друзі, ми вже виселилися з нашого готелю в Бангкоці. Ну і зараз переміщаємося на наступну локацію, а це буде Паттайя. Там ми відбудемо вже трішки більше часу, десь приблизно до тижня. І після чого відправимося ще на Крабі. Тому ось наш трансферний автомобіль і наш водій. Привіт, ми вже в Паттайі, ми вже поселилися, це ось такий от апартамент-готель, дуже кльово, десь кілометр від моря, куди ми зараз і, звичайно, що підемо. По дорозі в супермаркет ми завітали на якесь представлення, одним словом, тут якийсь дуже прикол, ну, одним словом, зараз все подивитися. Коротше, шоу трансвеститів, народ, це шоу трансвеститів. Привіт!
Дивіться, всі хочуть сфотографуватися. Короче, шоу трансвеститі ми робимо. Що ж, поговоримо трішечки про Паттайю. Це одне із найбільших міст Таїланду, в першу чергу. Воно є курортним. Зразу вам покажуть ціни на бензин, ну і на паливо. Так, це перейдемо там ринок. Так. Ось такі от ціни. Може, ми там все купимо? Зразу вам скажу, що долар коштує 30 бат. Ось ціни на бензину. Тобто, 95-та. 26,77. Це означає, що менше долара. Отакі от ціни в Паттайі на нафтопродукти. Зараз перейдемо дорогу і ще вас заведемо на нічний ринок. Подивимося, що там за ціни. Ну, а якщо чесно, дуже грязне місто. Ну, не знаю, мабуть, біля моря, біля океану, біля моря, да, біля моря, там Сіамська затока, буде трішки цивілізованіше, а взагалі йдеш і просто прозріваєш від того, що ти бачиш. Запахи, які хочеш, тухлятина, смердятина, гімнятина, коротше, каналізація, ну, всі запахи світу, ось. Можна зібрати в одному місці, це Паттайя. Ось так от. Ну нічого. Але я впевнений, що я вам покажу ще кращі місця в Паттайі. Тому слідкуйте і дивіться. Нарешті ми завітали в цивілізований магазин. Ну, справді такий гіпермаркет, Tesco Lotus називається. Ось, ну, все, що хочете, справді. Любе різне, до кольору, до вибору. Ну, зразу ми отут от біля рибного відділу, всякі восьминоги, рибка. Ще раз нагадую, майже один до одного з гривнею. Рахуйте, креветки 239 бат кілограм. Ну, нормально, от Юля взяла якраз креветочок, поїмо креветочок. Йдемо далі. Я залишу, будете в Паттайі, я вам залишу геолокацію, де знаходиться саме цей гіпермаркет. До речі, зараз проїжджаємо біля місцевого AliExpress. Ринок народів. А взагалі їдемо зараз на місцевому транспорті. Це наш, я би сказав, національний транспорт Таїланд, який називається Тук-Тук. Ось. Як поїздочка? Ану. Так, вітерець нарешті нормально. Звичайний кондиціонер. Як то кажуть, кондиціонер називається 60 км 2ВВ. Знаєте, як це перекладається? 60 кілометрів і 2 відкритих вікна. Все відкрите. Ми заїхали на нічний ринок, ще один. Тут круто. Я вам зразу покажу, що тут твориться.
чистая вода, то и быстрая вода, синий сам. Зараз я вам покажу Таїланд з іншої сторони. Готові? Ось так от люди бережуть природу. І ось так люди живуть. Звичайно, не всі, але багато хто з них. Ну і гори мусору, гори мусору, народ. І це буквально за кілометр від пляжу, від моря, від океану, від туристичної зони. Юр, скажи щось. Взагалі, як твої враження про цей район? Неординарні, неоднозначні враження. Ні, класно. Туристичний комплекс вже шикарний. Купа басейні, купа всього. Security, яке надоїдає іноді. Слідкую, щоб ніхто не бухав. З ногами в піску не заходив в кафе. Але вийти 100 метрів... Речі, чому так? Ми просто живемо, я вже говорив, ми живемо в апартаментах, де просто люди собі купили номера, ось, і квартири собі купили, і живуть, там і живуть. Ну, а якщо їх немає, то вони просто їх здають тоді, коли їх немає. Да. То ми от такі, до от, речі, можна сказати, я так подумав, квартиранти, ми квартиранти. Я поїхав, розумієш, що моя квартира там сама. А так би якихось пустив студентів, так, пару гривень би підняв. Треба ось думати. Так от, ось так. Вік живе, вік вчися. Подивись, які гарні квартири. Ну, мені, чесно кажучи, зараз нагадує оці от місця Єгипет свалки. Десь років 7 тому. Десь приблизно такі ж самі свалки, мусору було дуже багато. До речі, Єгипет зараз набагато чистіший. Ось. Та взагалі-то Україна стала набагато чистіше навіть. У нас народ вже не ходить, отак бички вже не кидає. А тут ще до сих пір. Так, бачите, ну... Кажуть, Париж не дуже любили через те, що в ньому колись таке саме було. До речі, також. Раніше від'їжджали. Надіємося, людство все-таки стане розумнішим. І перестане бухати, і викидати сміття, куди попало. Так. Всі біди від алкоголя. Але ми... Китайці запишуться в Грінпіс. Так, Грінпіс. Не знаю, з таким мусором ніколи. Таким мусором ніколи, народ. Просто. Наш відпочинок продовжується. Ми зараз на одному із міських пляжів Паттайї. Джон Тієн Біч, так називається. Я вам потім скину ссилочку. Ось, це найбільший пляж Паттайї. Він має протяжність близько 7 кілометрів. Ось. Лежаки тут коштують 100 бат. На наші гроші це приблизно 70-75 гривень. Ну, тобто недорого, але ми вирішили, як кажуть, дикарями відчути всю прелість, весь смак життя пересічного жителя Таїланду. Ось. Ну і саме головне, в мене є ще одне хобі, про яке я вам вже, мабуть, розказував, в мене навіть є влоги про них. Це от така штука. Це не те, що ви подумали. Це є невеличкий металошукач, він називається пінпойнтер. Ну і в мене є перша знахідка на нашому пляжику. Це така монетка. Не мало, не багато, один бат, але все рівно це приємно. Я думаю, рибаки мене зрозуміють. Не головне, що ти ловиш, а скільки. Так, ну розкажи, що ти там бачила? Що ти там бачила? Що ховаєш? Що там було? Що там таке? Говно там було. Ось такі вокоришні. Ну, що ви розуміли, ми, як то кажуть, відчуваємо всю прелість Таїланду.